у кожного з українців є головна мрія. Це зупинити війну. Кожен... Я розмовляв дуже багато з різними людьми, з різних країн. Я розмовляв з маленькими дітьми, українцями. Вони нічого не розуміють. Але вони кажуть одне. Що я мрію про те, щоб війна закінчилась. Але якщо кажуть про футбол, то у нас теж є мрія. У нас є своя мрія. Мрія поїхати на чемпіонат світу. Та подарувати ці емоції українцям. Це і непростий час. Тому що вони цього заслуговують. Дякую.